Жінки мають народжувати лише у перинатальних центрах, вважає голова департаменту охорони здоров'я, оскільки там зможуть забезпечити увесь спектр медичних послуг. За словами Руслана Мостового, на Тернопільщині будуть відходити від практики, коли пологове відділення є при кожній районній лікарні. Ми в рамках програми держави теж плануємо зменшити кількість відділень, де буде надаватись рододопомога. Перинатальні центри, їх чи відділення, де буде надаватися рододопомога, я думаю, що їх в нашій області повинно бути 3-4. Так, це буде в відділення в на півночі області, в центрі області і на півдні області. Так, але це будуть такі відділення, де, як я вже повторююсь, повний спектр медичної допомоги. Перинатальний центр як заклад найвищого рівня, третього рівня надання медичної допомоги, і таким чином має бути зорганізована система надання медичної допомоги в області, що жінки, які потребують максимальної уваги з високим перинатальним ризиком, повинні розроджуватися лише в умовах надання третього рівня медичних стаціонарів. Лікарі відзначають, на Тернопіллі зростає народжуваність. Торік з'явилось на світ на 200 більше дітей, як у 2011-му. Також, за словами медиків, зменшилась смертність новонароджених, а кількість дітей, які перебувають на грудному вигодовуванні, з кожним роком зростає. Є зрушення і у кількості перерваних вагітностей. У попередні роки ситуація на Тернопільщині дійшла апогею, каже головний позаштатний спеціаліст-репродуктолог. На 1 670 000 мешканців області було проведено 10 тисяч переривань вагітностей, а 90% з них за бажанням жінки. Ми можемо зараз похвалитися, що за 2012 рік в нашій області проведено 2120 переривань вагітності, і в цьому числі 38,8% – це переривання, не пов'язані з бажанням жінки. Тобто це замерші вагітності, мимовільні викидні, неуточнені викидні. Здорова сім'я – це не лише фізичне здоров'я, а й психологічне, соціальне благополуччя сім'ї, пояснюють медики. Материнство і батьківство – важливий крок, до якого потрібно готуватися усім без винятку. Лише у здорових батьків народжуються здорові діти. Берегти себе, вести здоровий спосіб життя, з повагою ставитись до свого здоров'я і в разі виникнення тих чи інших змін в стані здоров'я не зволікати, а звертатись до лікаря для того, щоб активно вирішити всі необхідні проблеми. Завжди треба звернутися до лікарів-акушер-гінекологів у центри кабінети планування сім'ї, де пройти треба обстеження мінімальне, скажімо, можливо, там і додаткові лабораторні обстеження, і отримати поради. Вам лікарі завжди із радістю нададуть поради і консультації, як убезпечити себе від можливих ризиків і ускладнень, і допоможуть вам, молодим, дійсно отримати бажане здорове дитятко.